Так зване перемир'я, оголошене Кремлем, нагадує старанно зрежисовану постанову. Вчора у четвер патріарх Кирил закликав до такого перемир'я, і вже через декілька годин цей заклик підтримав сам президент Путін сьогодні. Щойно воно почалося це так зване перемир'я. Донецькі сепаратисти підтримувані Росією, заявили, що його відразу порушив так званий режим у Києві. Навіщо це потрібно взагалі Росії? Ну, по-перше, ми вже багато чули про те, що російським військам в Україні потрібна якась передишка і можливість доставити більше військових і більше військової техніки в Україну. По друге, і це дуже важливо. Це ще одна спроба представити е, Росію як силу добра, силу справедливості, і виставити Україну, яка е, не збирається притримуватися цього так званого перемир'я, як е, карателів, безбожників. І е, це те, що я бачив сьогодні на російському телебаченні. Це власне головна новина на російському державному телебаченні, яке е, постійно каже про те, що е, українські війська грубо порушують це перемир'я і не дають місцевим е, жителям піти до церкви або якось відсвяткувати е, православне Різдво деякі голоси е, у соцмережах. Е, Люди, які коментатори, які взагалі підтримують так звану спеціальну військову операцію в Україні, вони обурилися тим, що президент Путін змушує власні війська, російські війська припинити вогонь, і вони припускають, що це піде на користь Україні. А не Росії, але ті, хто не дуже підтримує політику Кремля, вони взагалі сприймають такі заклики до перемиря із певною долею скептицизму і навіть цинізму, тому що навіть у Росії критики і опоненти Кремля вони вже серйозно не сприймають заяви про те, що Президент Путін намагається якось зберегти людські життя після того, як російські війська обстріляли Херсон у Різдво Грудневе, і потім обстріляли Україну на новорічну ніч. Тому і з боку прихильників спецоперації, так званої, і з боку опонентів Кремля ми чуємо багато критики на адресу цього так званого перемир'я. Повідомлення про те, що у Росії можлива ще одна хвиля мобілізації, вони власне надходять, надходять переважно з України. А російські е е чиновники та інші е фігури у російському політичному істеблішменті вони навпаки намагаються. Заспокоїти росіян і сказати, що нема а, ніяких факторів, це власне те, що сказав президент Путін у а, грудні минулого року. А, нема ніяких факторів, які а, а, спричинять нову. Хвилю мобілізації, але давайте не забувати, що навіть перед першою хвилею, це теж хвилею, це те, що ми чули від російських чиновників. Вони до останнього заперечували, що росіян будуть мобілізувати для війни в Україні. І навіть якщо дивитися російське телебачення до цих пір я не бачив ніяких ознак того, що громадська думка у Росії якось готується до того, що буде оголошена нова хвиля мобілізації, і складається враження, що якщо навіть нова хвиля мобілізації буде оголошена, то це буде несподіванкою для широкого загалу росіян.